Своє свято Івана Купала журавляни провели на майданчику біля будинку культури. Жителі села, учнівство, гості об'єднали спільні зусилля та створили незабутнє свято. Директор журавлицького будинку культури Зоя Тропотяга дякує за співпрацю і допомогу директору комунального закладу «Централізована клубна система» Вікторії Ткаченко, керівнику народного фольклорного колективу «Червона калина» Ірині Кравчук, методисту районного будинку культури Василю Горбуненку, художньому керівнику Іванівського сільського будинку культури Наталії Затишній, завідуючий будинком культури села Червоне Антоніні Тимченко, завідуючий будинком культури села Стрижавка Тетяні Гуртовенко, учню Стрижавської школи Віталію Коновалюку, випускниці Стрижавської школи Катерині Гуртовенко, а також Валентині Шилік, Світлані Шишкіні. Ведучому свята – Олександру Слищенку, колективу «Блиск», спонсорам – Андрію Лавренюку, Вадиму Коротуну, Вірі Яценко, Марії Мироненко, Василю Міщенку. Там дівчинонька квіти збирала, кучечки клала. Марену деревце зелене уквічала, ну а хлопці накупала, цілу ніченьку не спали, опудало купальське споряджали, пора вже дівчатам Марену прикрашати. І соловейком защебетала, як на водицю його пускала. Я люблю цыганкана, ой, та Івана Купала, судя по свою.
глибини. Вийди, вийди з глибини. Дозволь нам купатися. Дозволь нам купатися. Над водою гратися. Над водою гратися. Кидати віночки. Кидати віночки. І вести таночки. Чуєте, друзі, пташки закричали, вода зашуміла. Мабуть, цар водяний приступив до діла. Я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки. Фу, какая гадость, эх, жизнь моя жестянка, да ну ее болото. Живу я как поганка, а мне летать, а мне летать охота. Хто вас всіх сюди пустив? Я ж нікого не просив. Я вас тут не потерплю. Всі човни вам потоплю. Царю водяний, гнів на нас свій ти не лий. На купала ми зібрались всі, святково повбирались. Ми усі тут молоді, не зашкодимо воді. Якщо так, то нічого я вам не скажу. Хай квітує ваше свято, хай цвітуть пісні, як дзвіночки, хай пливуть по воді віночки. Заплітайте в коси стрічки і гуляйте біля річки. Ой, спасибі, водяник, дамо тобі медяник, і ласкаво тебе просим, будь у нас почесним гостем. А чи не залоскочуть нас, царю водяник, твої доньки русалки? Ще скажи, водянику, чи дозволяєш дівчатам вінки на воду пускати? Ну добре, досить. Русалки, до мене! Всім розрішаю купатися, на воді гратися, пускати віночки і вести таночки. Я хотів любов забути, сам як місяць в небі бути, птахом до зірок літати і ночу майла я. Але є розлука в світі, і не можу я злетіти, бо польот у мого крила у чужих краях. За морів, за лісів далеких принесуть по весні лелеки твій привіт і пісні, зі спеки, що зігріють пісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт унісіть. По небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу. Уже, дівочки, поплели віночки, пущу віночок на чисту воду, чи хто прилине на її вроду. Пливе віночок, вогонь сміється, хай до коханого він приб'ється. Поплинь, віночку, по блискучій хвилі, поплинь під хату, де живе милий. Гей ви, хлопці молодці, швидше в воду стрибайте, і віночки переймайте, свою доленьку шукайте. Корпусу Стрежевської сільської ради від себе особисто щиро і сердечно вітаю вас із святом Івана Купайла. Бажаю щастя, здоров'я, натхнення, добробуту, достатку, кохання і всього самого найкращого, саме головне, миру у ваших оселях. У мене самі файні вуха, сама краща пика, а у мішку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у агілєри, я на них суваю мешти номер 44. Я просто королева,
голови і боритися в поборах те, все, що услід. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Журавлихи, щиро вітаю вас із святом Івана Купайла від депутатського корпусу Сухоярської сільської ради і від себе особисто. Я вам бажаю щастя, здоров'я, миру, злагоди. У колгосп «Червоний дишель» прямо до контори із району керівництво прибуло на збори. В переповненому залі стихло і по тому взяв для доповіді слово представник району. Кашлянув, ковтнув із склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову. Що колгосп із зерновими справився непогано. Що зерна здали державі навіть більше плану. Що надої хоч помалу, але все ж зростають. Що завоз від сах заводу непоганий мають. Що продукцію цю хвалять в селах і райцентрах. Скільки вироблено м'яса в тонах і процентах, що з недоліками в праці вже пора кінчати. Під кінець почав трудящим премії вручати. Голові всі знають свату. За хазяйську хватку ми даруємо машину «Жигулі» дев'ятку. Головному агроному, тещиному брату, супервідеосистему новеньку хату. Молодим спеціалістам, зятеві й доньці, побутівці, хай повчаться, як живуть японці. Не забули ми й героя, комбайнера Гриця, сувенір йому, шмат мила за 17.30. А доярці тітці Паші за роботу чесну, від району я вручаю грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй і дяка, а всім іншим вам, шановні, велика подяка. А приймак Марії Шпильки родом із Майкопа. Українську зна погано й дещо не второпав. Та й питає у сусіда, что вам там подяка? Об'ясні мені, что такоє велика подяка? Той повів розмову тонко, стисло і уміло, щоб людині не тутешні стало зрозуміло. Он ми вчора на городі у картоплі рились. А дві баби, Дуська і Фроська, за курей сварились. Так сварились, ледь не бились. Руками махали і одна одні цілий вечір під ніс дулі пхали. А тепер чи можеш, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі та в одну стулити? Уявляєш, яка б дуля здоровенна б вийшла. Ото й нам така подяка, а може ще більше. Вірять люди у це чудо, що вночі приносить мрії. І нехтар повірять льони, у казкові дивні дії. У казкові дивні дії. У ясну річ на Івана Купала, на Івана Купала.
ясну річ на Івана накупала, на Івана накупала. Моє на Івана, на Івана купала, ой, на Івана, на Івана купала. Ось і моя хата, ось моя дома, от добре, жінки вдома нема, а то в неї нюх, як скажений собаки, де не сховаю пляшку, там і знайде. Вже раз сховав під квочку з яйцями, унюхала зараза, вдруге сховав під її матрас, під її ковдру. І там знайшла. Втретє заховав пітяні під хлібом. І там знайшла. А я вам не дурний. От куди мені цю пляшку заховати, а? Куди впала зараз? О, в мене є чобіт. Тут точно не унюхає. Заховаю та й ляжу спати, щоб не чіплялася до мене. Ня-ня-ня-ня, я куди? Ой, зацвіла ружа край вікна. Ой, зацвіла ружа край вікна. Мала я мужа пияка. Ой, хто тебе? Рятуйте! Ти чо кричиш, мов навіжений, кльота твоя печінка? Ой, таке мені, жінко, страхіття наснилось. Ну, таке наснилося. Ну, що ж тобі могло наснитися з перепою? Ой, ну, таке страхіття наснилося, що страшно сказати. Ну, кажи, кажи, давай. Ну, що я другий раз уженився. І знову на тобі. Чху на тебе! Ой, свят. Сказала ти прикишу, бо до мене йде кум. Хоч їде на коні, а то свіжі окуні. Її так кум земля дрижить. Yeah.
дошку, то вирішила. Yeah.
ждеш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, вірюся ві чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, кожні оселі і в кожній хаті. Нехай у вас завжди буде гарний настрій, здоров'я вам, щастя та благополуччя. На все добре, старі, мах по домах, молоді танцюйте. Подякуйте бурхливими оплесками всім учасникам.